Дочка, прокидайся. Мені на другу пару, мам. Неправда. Я у вікні бачила, що Крістіночка вже вийшла. Так що давай, вставай. О, я тобі вже зробила каву. О, дякую. Але нічого так не збадьорить зранку, як забита маршрутка. О, привіт, друзі. А що вам допомагає зранку прокинутись? Кава, чай, чи може спорт або прогулянка з собакою? Пишіть в коментарях і не забудьте поставити свою вподобайку. Ех, Ферзик, як я тобі заздрю. Нікуди не треба зранку збиратися. Спиш собі, потім став поїв, знову спиш і так далі. От би хоч би на день стати котом, а? Боже, так і знала, що мені треба записатись на епіляцію. Це ж моя рука. Боже, чому я лежу на підлозі? Ну чого ти ореш? Зараз я насиплю корм. Я що, реально кіт? Але якщо я Ферзик, то хто ж тоді? Ні, голуб, я тебе впіймаю. Який ще голуб? В універ пора. Прокидайся. Я не можу піти в універ. Чому? Тому що я кіт. Ліра, твої відмазки стають все дебільніше і дебільніше. Давай придумай щось нове. А? Фу, ну чому з усіх людей я став саме Лєрою? Добрий ранок. Ми помінялись тілами. Ну, тепер ти дізнаєшся, як це? Бути найрозуміннішою істотою в домі, але при цьому тебе ніхто не розуміє. Не переживай, це ненадовго. Валєр! О, привіт, Лєра, привіт, Ферзик. А, чи навпаки, Ферзик, Лєра, я вже заплутався. Я прокинулась у тілі кота. Ти можеш це виправити? Ні, бо це я і зробив. Навіщо? Ти ж сама хотіла на день стати котом. Так я ж не серйозно, просто ляпнула. Так, поміняй назад. Не можу. Ти ж просила на один день. То я там вже відомості в адміністрацію заніс. Тож треба тобі протриматись до завтра. Як? Ну, спробуй не вилазити на дерева і не перебігати дорогу. Дуже смішно. Стоп, а де кіт? Тобто Лєра чи кіт? Я сама заплуталась. Ну, нарешті я можу дістати до холодильника. Що ти робиш? А, хочеш ковбаски? Хоча ні, чекай. Тут ж для тебе є огидна консерва зі шматочками печінки. Тепер дізнаєшся, яким гівном ви мене годуєте. Привіт, Лєра. О, а чого Ферзик їсть прямо з підлоги? А паштетик нічого такий. О, м'ялка. Нарешті я помщуся тобі за своє дитинство. Яке ще дитинство? Лєр, ти ж старша сестра. Це я маю мститись тобі за своє дитинство. Ай, ну мені боляче. А чого? Ми ж просто граємо у больничку. Або давай у твою улюблену казкове весілля. Натягнемо на мене ту сукню від Барбі. Весь під'їзд наді мною сміявся. Лєр, ти що, з глузду з'їхала? Не ображай мою родину. Окей, а вашого батю чіпати не буду. Він коли пив пиво, завжди ділився зі мною таранькою. От блін, я не можу сьогодні пропустити універ, в мене і так оцінка фігові. Та не парся, я замість тебе сходжу. Але є одна умова. Я не псую твої справи, а ти не псуєш мої. Потім зрозумієш, про що я. Окей. Лєр, ти ще тут? В універ не запізнюєшся? Вже йду. До речі, матусю, дякую, що не виганяла мене з кімнати, коли перевдягалась. Це єдине, що тримало мене тут всі роки. А, ну це коли ти була маленька. Ну ми просто жили в однушці, місця не було. Ну якщо я вже стала котом на один день, треба дізнатись, як воно спати по 16 годин. Це ще хто? Як ви увійшли? Де товар? Я як ідіотка стояла на трасі Київ-Чопені, яка фура не приїхала. Кинути мене вирішив. Ні, вибачте, я не знала. Тобто не знав? Слухай мене сюди. Я знаю, яку гру ти затіяв. Мені розповідали про тебе кінти з Мексики. Зі мною ця схема не прокатить.
Яка ще схема? Якось у мене був кіт. Я знаю про вас все. Вважаєте себе богами. Всі мають вам прислужувати, так? І де цей ваш кіт зараз? Так питаєш, ніби ти не в курсі. Ніби це не ти підставив Ромеро. Значить, слухай, його кров на твоїх лапах. Зараз я піду. Але щоб повернув мені всі бабки. Привітики, Ферзику. У тебе тут відчинено. Вікуся? Ну так, я перевірила по всім календарям, сьогодні вівторок, а по вівторкам ми випиваємо по стаканчику безлактозного молока. Слухай, Вікусь, це не Ферзик, це я, Лера, просто в тілі кота. Лера? А чому ти тепер кіт? Їла забагато віскасу, блін. О, блін, треба перестати додавати його собі в салат. А можеш мені допомогти? Звичайно, я ж працюю грумером. Завжди можу підстригти тобі кіхтики або шерсть. Ну, добре, дзвони, якщо що, з номера Ферзика. Дякую. Стоп, у Ферзика є телефон? Ну так, ховає в лотку. Ну все, я пішла. А то справжнього Ферзика ж немає, а тільки з ним є про що поговорити. Молоко хоч залиш. Так ось чого лоток вібрував. Я думала, це Ферзик так свою справу робить. Капець. У мого кота є телефон. Так, Face ID. О, розблокувала. Що тут в історії браузера? Так, кошача м'ята купити. Елітні грумери Києва. Кішечки Сфінкс, щоб було видно... Оу, який сором. Алло? Привіт, красончик. Пам'ятаєш про нашу романтичну вечерю? На смітник якраз викнули пакет з рибою. А може іншим разом? У тебе хтось є, так? Це той мінкун з першого під'їзду. Та ні, просто давай через тиждень. Через тиждень я вже 5 коцят народжу. Прощавай, кузел. Блін. Привіт, хвостата. Ну що, як універ? Поговорив з преподами, склав сесію екстерном. Вітаю. Тепер у тебе з усіх предметів відмінно. Ого, я ніколи не вчилась на відмінно. У тебе тепер найвищий рейтинг. Ти обігнала навіть Крістіночку. І ось список закордонних стажувань, куди тебе запрошують. Вау. Ферзик, а я, схоже, зіпсувала твоє побачення. Ну, капець. А я тобі навпаки влаштував вечерю з твоїм крашем. О, Боже. Я ж цілий рік не могла з ним навіть заговорити. Не переживай, я його у тебе закохав. Ну тільки вибачай, по звичці почав облизувати йому руку. Що? Але йому навіть сподобалось. Лера, Ферзик, у мене для вас не дуже новини. Коротше, походу вас не можна поміняти назад. Я неправильно оформив запит і тепер це схоже назавжди. В сенсі... Тепер я зможу втілити свій план по захопленню світа. Після років принижень нарешті всі будуть мені підкорятись. Я ж казав, що ви пошкодуєте, що кастрували мене. Так, я помщуся, тебе, Лера, віддам у притулок, або зачиню у клітці, або викину на вулицю. Я ще не вирішив. Ха-ха-ха-ха-ха!